У нас буде відповідна постанова на ще рішення прийнято Міністерством освіти та науки. З приводу шкіл, значить, наразі у нас є на ранок рекомендації, щоб органи місцевого самоврядування запровадили канікули з 15 жовтня по 30 жовтня. Значить, але ще це буде оформлено, і ми чекаємо на сьогодні відповідні офіційні рішення. І ми, звичайно, коли їх отримаємо, додатково всіх проінформуємо.